What is happiness for you? Русський додав, на саміті у Вільнюсі треба засудити дискусії на Україну і навіть писати спеціальну заяву з цього приводу. Польський лідер також звернувся до Євросоюзу з пропозицією закликати країни Східної Європи до зближення із Заходом. Про це пише польська газета «Виборча». Журналісти видання переконані, цитую, Янукович скоро повернеться до ЄС, бо він хоче полегшення від Кремля, але не ціною втрати економічного суверенітету. Кінець цитати. Комітар ЄС питання рішення та європейської політики російського Стефан Філа сьогодні знову підтвердив, що пропозиція підписати угоду про асоціацію з Україною на саміті Східного партнерства наприкінці цього тижня залишається відкритою до ранку п'ятниці. Про це заявив в ефірі радіостанції «Ехо Москви». При цьому, за словами єврокомісара, навіть якщо угода не буде підписана, то співпраця Брюсселя з Києвом на тому не зупиниться. Зараз з нами на прямому зв'язку з Брюсселю наш кореспондент Сергій Воропаєв. Добрий вечір, Сергію. Отже, наскільки позицію комісара Фіоли на сьогодні поділяють інші європейські чиновники і політики? Добрий вечір, колеги, добрий вечір, глядачам. А дійсно, на сьогодні, здається, Європейський Союз вже остаточно виробив свою позицію щодо України, тому що, а якщо одразу після відомої заяви уряду 21 листопада відчувалася певна розгубленість, а комісар ЄС Штефан Фіоле взагалі зник з інформаційних майданчиків, то тепер позиція дуже чітка і полягає вона в тому, що ЄС зберігає свою пропозицію Україні підписати угоду за умови виконання критеріїв, які були встановлені ще у грудні 2012 року, і ЄС готова співпрацювати з Україною і далі. І ця позиція, очевидно, має свої пояснення. Передусім, вони полягають в тому, що до останнього часу Брюссель ще не отримав чіткої відмови.